громадян України є, яким треба пояснювати, що саме не так із Аваковим. Це питання щось на кшталт типу, що не так з Шарієм. І, в принципі, різниця тут не така вже й велика. Але, друзі, я вважаю, що нам варто згадати здобутки Арсена Авакова. Здобутки Арсена Авакова – це тотальна корупція в Міністерстві внутрішніх справ і в Національній поліції. Здобутки Авакова – це вбивство Сашка Білого, за яке сьогодні досі ніхто не покараний. Здобутки Авакова – це більше, ніж 50 нападів на громадських активістів. І це тільки список Катерини Гандзюка. Зараз цих людей набагато більше. І до більшості з цих нападів прямо причетні працівники поліції. Здобутки Авакова – це закатований чоловік в Кривому озері, якого вбили поліцейські, які не несуть за це жодної відповідальності. Здобутки Авакова – це вбитий Микола Бичко з селища Есхар на Харківщині, якого вбили, а поліцейські закрили справу, тому що вважають, що це самогубство. Здобутки Авакова – це Кагарлик. Здобутки Авакова – це розборки в Білій Церкві. Здобутки Авакова – це непокаране зло. І ми не будемо терпіти це зло. Тому важливо виходити на ці протести. Тому важливо казати, що ми не будемо миритись із свавіллям. Друзі, ви знаєте, Національна поліція, вона формально має бути ніби як правоохоронним органом. Вона ніби має захищати наші права. Але завдяки роботі Арсена Авакова поліція стала тим органом, який не бореться зі злочинністю, а поліція і стала злочинністю. Поліція – це сьогодні і є більше джерело небезпеки для громадян України. І коли ти бачиш поліцейського на вулиці, в більшості випадків асоціації такі самі, як були в 2013 році. Тобі хочеться подалі відійти від цієї людини, тому що можна чекати чого завгодно. Тому, друзі, Авакова геть! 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 Вітаю, друзі, на багато народних депутатів сьогодні бояться проявити свою позицію, бояться поставити підпис за постанову про відставку Авакова. Ну нехай ці народні... І саме так потрібно розцінювати їхню поведінку. Дякую за увагу, друзі, слава Україні! Аваков, чорт! Аваков, чорт! Аваков, чорт! Аваков, чорт! Друзі, прошу зробити коло ширшим, зараз ми будемо представляти наш пам'ятник мусорському свавіллю. А поки давайте разом порахуємо зворотнім відліком. 10! 9! Ось це наша реформа! Оце старий пердящий бобік! На якому їздили мусора в 90-ті, на якому вони били вас, підкидали вам траву в кишені, виселяли з квартир, вбивали, закопували і робили ще безліч і безліч злочинів. І людина, яка очолює цю вертикаль, вона несе персональну відповідальність за це. Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Аккуратненько. Блін. Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Ганьба! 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 Чого? Аваков! Аваков! Дивіться, як перелякалися! Прибігли зразу! Гайся! Бокою обсипалися! Ганьба! Які зараз перелякалися, вбили від вогнегасників, ви розділяєте! Бачили, що відбувається зараз з Верховною Радою. Точніше,
is selling narcotics. You ever see? Бачите, перекинули поліцейський клубі. Тим самим зараз під стінами Верховної Ради влаштовують ось такий перформанс. Заради того, аби Маков не обіймав посаду міністра внутрішніх справ. Пишіть, будь ласка, свої. Біля машини перевернутої, хто хоче виступити. Задні колеса. Леонід Маслов, адвокат. Добрий день всім, я дуже підтримую. Друзі, я перепрошую, що, можливо, поганий зв'язок, я не знаю, чому зараз переривається. Напишіть мені, будь ласка. Слово скажу вам по справі, так званої справи. Кузьменка і Дугар. Сьогодні мало відбутися судове засідання, на якому в апеляційному суді, на якому розглядалося питання ув'язнення Андрія Антоненка. Воно, як завжди, було перенесено, тому що не прийшли матеріали справи з Печерського суду, і наступне засідання буде 15 червня. Зараз розслідування закінчено. Друзі, я перепрошую, що поганий зв'язок, це не від мене, як знаєте, в лапках говорять якісь глушилки. Я нагадаю, що знімальна група Магнолії ТВ самого ранку знаходиться під Верховною Радою, де зараз заслухають, власне, справ Арсена Авакова.
раз на місяць Верховна Рада заслухує уряд, тобто урядовий день. А сьогодні він мав звітувати власне про останні резонансні справи, зокрема це, ви знаєте, подію, що сталося в Броварах, а також про Кагарлик і інші нерозкриті справи, які турбують власне суспільство. Ви бачили, що допекло, вони влаштували тут перформанс, а саме привезли стару міліцейську машину, яку підпалили. Зараз я трішки підійду, аби вам показати, надіюсь, що зв'язок не обірветься. Пишіть, будь ласка, у коментарях свої думки, мені цікава ваша думка. Ви за чи проти відправки Арсена Авакова? На жаль, ми вже збились з рахунку, яка це наша акція за відставку Авакова. Тому що тільки по справі Гандзюк можна писати просто енциклопедію, оскільки наша поліція зараз неефективна, не потрібна. І більше того, вона просто бере участь у тих злочинах, які проти громадян вчиняються. І, власне, в справі Гандзюк це дуже-дуже яскраво видно. Від самого початку, як тільки на Катю вилили літр кислоти, поліція кваліфікувала цей злочин як тобто в їхньому розумінні спроба вбити таким жорстоким методом людину – це звичайне хуліганство. Я вже мовчу за те, що… Друзі, ось коли я підходжу ближче до епіцентру подій, чомусь пропадає зв'язок. Я не знаю, з чим це пов'язано, тому трішки відійду від спікерів, які сьогодні, власне, і зібрались біля Верховної Ради. Я нагадаю, що тут сьогодні зранку прийшла масштабна акція. Можна сказати, що це три акції, тому що зібрались небайдужі люди без будь-яких, ну, без… Друзі, це люди, які намагались щойно себе підпалити під Верховною Радою. Ілі не хоче нам допомагати, я не знаю. Ми другий рік стоїмо під вікнами президента. Двічі його бачили. Просили нас мусора. У 2005 році те саме було, ті ж самі мусора, ті ж самі злочинні організації. На, кстати, це та злочинна організація, яка обікрала Ощадбанк на 20 мільйонів доларів. Та сама